Увага! Інформує Департамент громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Громадяни, повітряна тривога. Вимкніть світло, перекрийте газ, воду, загасіть вогонь в печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів і води. Попередьте сусідів і у разі необхідності допоможіть хворим і людям похилого віку вийти на вулицю. Якомога швидше дійдіть до захисної споруди чи сховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся спокою і порядку. Будьте уважні до повідомлень органів з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.